привіт! Сьогодні з вами я, Юля Дешкант, і телевізійний центр «Кадрики». Ми розкажемо вам, як проходить наш відпочинок у Карпатах. Кожного ранку ми робимо зарядку, але найбільше часу відпочиваємо. Наші номера є дуже просторні, і тому нам всім комфортно тут жити. Їжа в таборі дуже смачна, і кожного разу щось нове. Я перший раз, і тут дуже кльово і весело. Ми тут багато граємось і навчаємось. І у нас є урок журналістики, англійської мови та година читання. Я обожнюю годину читання, тому що я привезла свою цікаву книжку про подорож Лесика до Одеси. Мені тут дуже подобається. Я хочу сюди приїхати ще раз. Привіт, мене звати Влад. Мені 11 років. Я люблю танцювати. Я хочу стати професійним півбоєм. У таборі мені дуже цікаво. Я знайшов тут дуже багато друзів. З ними весело. Я хочу подякувати своїм вожатим. Вони дуже класні. Кадриками я уже 5-й рік поспіль. І як би ти цього не хотів, тут завжди неймовірний шум та гам. Це місце не є звичайним табором, де діти кожен день виконують усе за розкладом. Адже на нас весь час чекає щось нове та захоплююче. За цей час, що ми тут перебуваємо, трапило стільки, що просто нереально розказати усе одним текстом. До речі, цього року я вперше побувала в Чані. Я не знаю, як це пояснити, але бути тут – це означає відчувати і бути частинкою нереально крутих емоцій. У таборі я вже не вперше. Цього року у таборі з кадриками було дуже весело і цікаво. Ми піднімалися нагору, мали веселі уроки і просто добре проводили свій час. Було багато розваг, але ми дізналися багато нового. Надзвичайний та цікавий. У ньому я вперше. У таборі ми вивчаємо англійську мову та журналістику. Та ще у нас є година читання. Мені дуже подобається. У нас є маленький стадіон, де ми граємо волейбол та футбол. Також ми багато відпочиваємо, стрибаємо на батуті та плаваємо у басейні. Їжджу в табори, і цей рік не став винятком. І кожного дня ми займаємось спортом, і це моє хобі. Мені дуже подобаються вожаті, вони добрі і милі. Тут дуже круто, і ми ніколи не сидимо на місці. Всі, хто у цьому таборі, дуже круті, і з ними весело проводити вільний час. Наші вожаті стали нам друзями, і вони нас підтримують у разі чогось. У нас хороші умови проживання, басейн, тарзанка, батут. У вільний час ми граємо різні ігри. Також кожного вечора у нас є танцювальні батли між хлопцями та дівчатами. Я у таборі з кадриками перший раз. Це дуже весело і круто. У таборі я знайшла багато нових друзів. Мені дуже подобається журналістка, тому що я дізнаюсь багато інформації про професію журналіста. Привіт, мене звати Юлян, мені 8 років. Мені тут дуже подобається, бо тут є басейн, чан і бана, і велике футбольне поле. Я в таборі кадриків перший раз, проте це не є мій перший табір. Ця подорож сильно відрізняється від звичних мені пластових таборів. Тут ми багато розважаємось, граємо спортивні та настільні ігри.
та просто весело проводимо час. Діти в кадриках відрізняються від звичного мені колективу. Спершу мені було важко, проте згодом я звикла до нового оточення. Цього року ще більш був активніший відпочинок, ніж минулого. Ми гралися, вчилися і купалися. Були в джакузі, сауні і чані. Це було дуже круто! Басейн, сауна, чан – найкращі умови для літнього відпочинку. Всім привіт! Цього літа моя подруга Юля закликала мене в табір кадрики. Я одразу погодилася і не пошкодувала. Тут крутий власник і смачна кухня. Я точно знаю, що я сюди приїду. Тут дуже круто. Я обов'язково приїду ще раз. Я радий, що ми були в такому красному таборі. Я дуже задоволена цим табором. Це було найкраще. 7 днів відпочинку у літньому таборі. Мені шкода, що ми вже їдемо додому. Буду сумувати. Сьогодні ви дізналися про наш відпочинок у Карпатах. Сподіваюся, вам сподобалось. Але, на жаль, ми змушені з вами попрощатися. До нових зустрічей! Па-па! Па-па! Що? На поїзд їде. Що? Спочатку? Спочатку? Тут є багато різних. Так. Тут є багато різних ігор. Олька, Ілька. Ти мала майкалька. Тоно. Тут є багато різних ігор. Тарзанка. А де чо? Два пішли. Один. Що? Тарзанка. Олька. Можна? Ну що ж.